Пропозиція є, а от попит на диво невисокий. Попри війну в Україні, світові доходи від продажу зброї падають. Як цю тенденцію пояснюють експерти, які прогнози роблять на майбутнє? Тетяна Логунова розкаже про це далі. На світовому ринку озброєнь парадоксальна ситуація. Попри шалений попит на продукцію та послуги оборонних концернів, їхні доходи падають. Про це йдеться в звіті Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, експерти якого щороку вивчають тенденції світової оборонної промисловості. Автори звіту проаналізували виторг найбільших виробників зброї за 2022 рік, коли Росія почала повномасштабну війну проти України. І самі здивувалися результату. Сумарний дохід концернів впав на 3,5%, попри військову допомогу Україні від колективного Заходу. Експерти пояснюють це так. Більшість зброї, яку отримало українське військо, США та країни Європи виділяли із власних запасів. А от швидко наростити виробничі потужності не змогли через перебої в ланцюгах постачання, брак робочої сили та зростання виробничих витрат. Кращі справи у компаній з країн Азії. Вони випереджають конкурентів завдяки державним інвестиціям в модернізацію Збройних сил. Висновки експертів підтверджують і публікації міжнародних ЗМІ, зокрема видання «Політико». Воно оприлюднило проєкт нового звіту Пентагону про стан американської оборонної промисловості. Ключова теза – Сполучені Штати здатні виробляти найкращу зброю в світі, але не в змозі робити це швидко. Тобто виробничих потужностей недостатньо, щоб миттєво реагувати на зміну геополітичної ситуації в світі. Щоб вирішити цю проблему, Пентагон пропонує залучати до оборони сфери малий та середній бізнес, а також непрофільні підприємства. Схожі проблеми і в Німеччині. Після повномасштабного нападу Росії на Україну офіційний Берлін повністю переглянув свою оборонну політику і почав активно інвестувати в цю галузь. Оборонні концерни отримали багатомільярдні замовлення від уряду. Утім, щоб налагодити масштабне виробництво, потрібен час. Є у звіті і прогноз на наступні роки. Експерти не сумніваються, світові доходи від продажу зброї значно виростуть. Хоча б тому, що після початку повномасштабної війни в Україні держави світу суттєво збільшили військові витрати. Вони сягнули рекордного показника – більше $2 трильйонів. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».